Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Сьогодні я хочу з вами поговорити і розказати вам про нові лотки, фігуристі, вмістовні і дуже зручні. Це лотки для курячих яєць. Вони йдуть в комплекті лише з моделлю теплуша Євро-88 в комплектації Pro. Але вони теж підходять і до моєї моделі Євро-88 Tab. Вони легко закладаються. Легко знімається. І дуже зручні. Це чудо-лотки. Вони ж є каретки, в які поміщаються 13 яєць. Курячих звичайних. Тоді, як в стандартні лотки, такі жовті, поміщаються 9 крупних або таких середніх 10 куриних звичайних яєць. Що є великою перевагою в інкубації і дає змогу розмістити більше яєць замість 60, а 78 яєць курячих в тому ж самому інкубаторі, де при звичайних лотках стандартних можна розмістити лише 60, а тут вийде розмістити 78, що дуже суттєво, зважаючи на автоповорот, що дуже зручно, бо можна закласти більше яєць і не ламати голову з поворотами. Але треба звернути увагу, що ці каретки, ну не ж лотки, міцні, але все ж таки пластикові. І тому не варто перевантажувати їх і не бажано навантажувати їх великими яйцями і більш ніж середніми. Оптимальний рекомендований розмір одного яйця для цих кареток є 55 грам і менше. Тому, якщо яйце тягше, то воно, ну, собственно, і вище, і ширше, ну і більше. І за цього буде зміщений центр тяжесті, навантаження. Якщо у вас яйце крупне, це мається на увазі, середнє, більше, ніж 55 грамів, тоді треба використовувати каретки стандартні, які йдуть в наборі, це жовті. Вони поміщаються не 13 яєць, а менше, від 9 до 10, ну все ж таки, зважаючи від розміру. Но сюди ви можете помістити 9, а то й 10 крупних яєць, а сюди 13. Розумієте, 13 яєць вже важить більше. Тому пластик майже, мені кажеться, просто може цей трошки за счет густішого, так сказати, пластику міцніші. Вони дуже легенько закладаються. Ще, наприклад, такого. Ну, тобто, що можна комбінувати. Наприклад, зважили яйця там 50 грам, 55, ну, то що менше. Це заклали. Наприклад, ви породу американи або араукани закладаєте, не яйця завжди до 50 грам, ну, бувають виключення там 60 грам, ви заклали, і хочете інкубувати ще якусь птицю, таке більше яйце, адлери, чи може якісь домінанти, і у них яйце крупніше 60 грам, ви сюди заклали 13, сюди 10, і чудово собі інкубуєте. Чому я затронув цю тему? Мені написали коментарі, що в людини червоні каретки такі, і вони прогнулись після інкубації. Вони заклали інкубатор, і вони після інкубації прогнулись. Я зателефонував до фірми Теплуша. Ну, як зателефонував, зайшов на їхній офіційний сайт, там, де я замовляв собі цей інкубатор. Знайшов номер телефона, зателефонував. І мені повідомили, що це через перевантаження. Бо вони не підходять до крупних яєць більше, ніж 55 грам. Але, чарівне слово «але». З наступної неділі в них будуть готові нова партія цих чарівних чудо-кареток з більш міцного пластику. І тому ті люди, хто замовляв ці каретки, хто купував, і в яких, які теж з незнання перевантажили інкубатор, ну як інкубатор, ці каретки, заклали більш крупні середні яйці, ті, в кого не погнулись каретки чи деформувались, можуть зателефонувати офіціальному представнику Теплуші по телефону, який указаний на їхньому сайті, і вам безкоштовно вишлють нові, міцніші каретки, лотки, вам лише прийдеться сплатити, ну, за доставку. Це називається піклування за своїми споживачами. Я вважаю, що це, ну, дуже чудово. Тому що каретка, в яку вміщається 13 яєць, це просто винахід. Дуже зручне розташування. Подивіться, якщо ці каретки розмістити, у вас стандартні, буде 6. Їх вміститься в цей інкубатор 6. 6
При максимальній кількості закладання в них яєць по 10 курячих яєць, получиться у вас 60. А якщо ви закладете в ці каретки, їх теж 6, у вас буде 78. Це дуже зручно, коли ви закладаєте інкубатор, і у вас ви не дуже впевнені в своєму в оплоді, купили яйця десь, заказали, і кров'яні кільця, неоплоди, ну або все, що можна, можливо бути. Вам треба, наприклад, 60 курчат, ви закладаєте 78, і вас, і не ламайте собі голову, що там щось не вилізло. Там добре, якщо вони вилізуть всі. Це чудово. А якщо у вас вилізе 25, або неякісні яйця ви купили, тому краще, ну, я вважаю, це винахід. Це чудовий. Це наші майбутні курчата. Це ми складаємо на інкубацію. От я пишу, яка дата, щоб приблизно знати, які по свіжості яйця. І зараз хочу їх зважити, ну і перевірити, як вони вміщаються. Ну, це я ще не закладаю інкубатор. Це просто перевірка. Закладати я буду через пару днів, тому що ще не вистачає, ще не збирали яйця. Курочки не стоять гарно, але ну, ми ще споживаємо. Так що, от. От ми включаємо. Це я підклав, щоб яйчо не каталось. 0, 48, да? Наче і не дуже мілкі. Кладемо його в червоний. Що у нас? 55, дивіться, рівно. До речі, теж. Ну, я б не сказав, що мілкі. Кладемо. 54, так, я не готовився, я не підбирав. Це такі стандартні, напевно, яйця. Я з цього боку взяв, що я так взяв. 63. О, бачите, це трошки крупніше. Набагато. Це ми покладемо жовтенький. Так, це в нас. Мені здається, я не того боку поклав, да? Воно таке більш кругле, і мені кажеться, то все ж таки острий кінець, а я таку поклав. Бачите, ось що назбіряємо. Це 54. Угу. Так, це більш довге. 58. Бачите, воно ніби і здорове таке, але 58. Ну, ми його покладемо сюди. Все-таки в жовте. Так. 59. Угу. Ну. 61. Ну, не добре сидиться, як воно підходить. Вообще супер. Це 61. Ми його покладемо теж сюди. 50. Таке здорове. Важить всього 50. Ми його сюди покладемо. Так, 62. 56. Не будемо ризикувати. Кладемо в жовті. На що нам портити? 57. Сюди. Це щось таке здорове. Це 55. Цікаве, таке велике. А йди сюди. 48. Це таке більш маленьке, кругленьке, я не знаю. Це ще не перебрані. Ну, бачите, це ще перед цими закладкою я буду вже більш вибирати. Це всіх, це, наверное, сама так, якась курочка несе такі кругленькі. Наверно, піндюрка. Якщо ви дивились ролик мій, то ви бачите. Так. Головне, щоб ще мені не кинути ці всі яйці. Так. Угу. 50. Сюди. 55 сюди. Я щось, прочитавши коментар, 55 йдеться, я прочитавши коментар, щось запереживав. Насправді, коли мені сказали, що не більше 55 грам, завжди кругом читається, яйця крупні, там 60-65, інкубувати. Інкубувати, звісно, не бажано великі яйця, бажано середні. 55 грам, я вважаю, що це якраз добре яйце. Ну, зважаючи на ті, що сюди позакладались, вони якісь і великі є, і трошки, ну, різні. Ну, вони не дуже відлічаються від цих яєць. Тут 60, 57. 63. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Сюди влізло 9 яєць. А сюди, ну-ка, ще одне. 56. Не кладемо. Покладемо жовтий. Ну, не цей. Чесний експеримент, 46. О. А сюди 13. Теж саме місце в інкубаторі. Сюди в нас лізло 13 яєць. Сюди 9. Ну, я вважаю, ну, ці каретки, це взагалі, це супер. В тому самому інкубаторі можна розмістити, ну, благодаря цим кареткам, набагато більше яєць. Або 78, або, ну, 60, або трохи менше. Ну, там плюс-мінус підібрати, можна і 10
вкласти, трошки розподілити. Тому, ну, не дуже, вони подивляться. Вони подивляться, як вони займають пространство. Весь інкубатор, виходить, зайнятий. Нема ні щілиночок, ну як, щілик, ну, звісно, там є, воно сюди хай, це. Але тут, бачите, тут з цієї сторони он, майже два пальця влазить. Тут, ну, не палець, ну, палець, тут між ними максимально все місце потрачено на користь. Тому, ну, мені вони дуже сподобались. Я коли побачив, загорівся. Тому, якщо у вас такі каретки, і у вас, ну, случилось таке нещастя, що ви по неопитності не знали, вирішили максимально закласти вмісто курячих качині, індичачі або крупні курячі яйця, і вони у вас трохи деформувалися, бо все ж таки центр тяжесті змістився, то є вихід. Вам фірма безкоштовно їх замінить на більш міцний, на такі самі каретки, але більш міцніші. Тому що вони виготовили більш прочніший, ну, з більш прочного пластику. І замість 10 яєць в одному ряду можна інкубувати 13. Це, вважайте, на, ну, це мінімум на 18 яєць. А якщо у вас крупні яйця, ви сюди всі порозкладаєте, ну, скомбінуєте, і у вас десь буде 9, десь 10 рядку, то у вас буде получиться менше. Більше, ніж на 20 яєць, в адресних лотках ви зможете провести інкубацію. Так що вихід є. За вас піклуються, можна сказати. Тому не зволікайте. Я гадаю, це дуже добре. Так, якщо вам сподобався цей огляд, поставте вподобайку. Якщо ви підпишетесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Далі буде, сподіваюся, цікавіше. І коментуйте. Якщо є у вас якісь запитання, пишіть, я з радістю вам дам відповідь. Бачите, мені написали, що каретки провернулися. Я зв'язався з представниками Теплуші, вони сказали, що вирішать це питання, і вирішили. Тому, як це кажуть, кажіть, я вас буде почуто. Всього вам найкращого, мирного неба, щастя, і бережіть себе, будьте здорові.